Ще ніколи день міста у Красногорді не був таким сонячним, по-літньому теплим і привітним. Його вулиці вже від ранку заквітчали посмішки людей, адже 19 вересня для усіх красноградців – велике свято. І почали його відзначати на традиційному ярмарку «Барвиста осінь Красноградщини». Біля краму аграрного підприємства «Промені з Кобзівки» не закінчувалась велика черга. Усі місцеві знають – продукція натуральна, дбайливо вирощена на їх рідній красноградській землі. Ну, ми, звісно, по традиції торгуємо продукцією, яку самі вирощуємо. Тобто, це крупи, це м'ясо, це якісь красиві произведення іскусства. Я вважаю, що домашня колбаса – це вже произведення іскусства домашнє, тим більше наше, тому що у нас вирощується все натуральне. Якісна продукція і приємні ціни піднімали людям настрій не менше, ніж народні фольклорні колективи, які з'їхалися із усього району, щоб привітати Красноград із Днем міста. Ярмаркували не тільки аграрії, але й народні умільці. Картини, прикраси в етностилі, глиняний посуд – від такого різноманіття очі розбігалися. Хоча й не все на ярмарку продавалося. Слюсар із Піщанки, наприклад, не продавав, а демонстрував свої скульптури, зроблені із автозапчастин. Міні-мотоцикли, роботи, машини. У захваті від таких витворів була і дітвора, і дорослі. Принес мені товариш отакий вентилятор. Говорить, так куди ти придумаєш його. И вот мне пришлось сделать такой мотоцикл, чтобы из-за этого вентилятора. То есть рождается из-за какую-то я беру железяку, и у меня фантазия рождается, оно обрастает. Самое проблемное – это его все отполировать и вскрыть лаком, чтобы они было видно металл. Не дарма Красноград славиться як столиця слобожанського мотокросу. Мотоцикли і екстрім тут справді люблять. Тож генеральний директор агропідприємства «Промінь» зробив красноградцям на День міста захоплюючий подарунок. Мотобайк-шоу у виконанні стантрайдерів із Одеси. То, что они творили, это просто невероятно. Ощущения какие? Самое главное, что в Краснораде увидели новые виды спорта. Кто-то, у кого есть мотоцикл, кто ими увлекается. Это же можно делать не только на мотоциклах. У нас очень развито в городе движение мотороллеров, то есть и тюнингованных, и таких, и всяких. То есть да. И на мопедах такое можно делать. То есть это заинтересует молодежь, и это будет очень позитивно. Смотреть хотелось бесконечно, хотелось, чтобы это не заканчивалось. Хотелось, ну, драйв, конечно, сумасшедший. До речи, проїхатися на мотоциклі мали змогу і відважні місцеві дівчата. Студентка Світлана Назаренко, яка ніколи не їздила на мотоциклі, не злякалася шалених трюків і теж стала героїною мотобайк-шоу. Це реально круто, особливо, коли ти їдеш і бачиш обличчя водія, коли він, коли в нього майже немає емоцій, він врівноважений, то ти сама також нічого не боїшся. Це дуже круто, я вам раджу спробувати. Красноградці не приховували захвату. Більшість вперше бачила трюки на грані людських можливостей. Директор ПАО «Промінь» зазначив, хоче, щоб молодь займалася спортом і готовий цьому всіляко сприяти. Завдяки його допомозі розвивається легендарний Красноградський спортивно-технічний клуб, регулярно проводяться волейбольні та футбольні турніри. А в планах ще багато цікавих проєктів. На святковому концерті, яким фінішувало святкування Дня Краснограда, громада району відзначила Євгена Третьякова грамотою за сумлінну працю заради розвитку рідної Красноградщини і України.